так же намалювати, ніж сказав. Познайомилися ми дуже цікавих обставинах. Нас поєднало мистецтво. Тому що ми так само трошки десь ближче до ікон, до портретів, так? І разом працюємо в схожий напрямок в нашому мистецтві. Ніколи те, щоб мозаїки і ікони тільки мозаїці, я роблю портрети. А ти робиш таку велику справу, що це саме серйозна справа за всього. Тому що намалювати це легше, а реставрувати це набагато складніше. Ми це розуміємо як ніхто. Це дуже важка праця, і це треба мати великий талант, щоб це дійсно було мистецтво. Анатолій має цей талант, і ви всі знаєте, ми всі його дуже любимо, оцінимо. І ми дуже гордимося тим, що ми його знаємо, так? Це він долучив мене до ікон. Так, так. Дякуючи Анатолію, Микола теж почав робити ікони у Сматі. Тобто вони тепер якби колеги по напрямку в роботі. Реставрація – це лікування. Це так, нас називали нейрохірургами животу. Нейрохірурги. Уявіть собі, якщо людину робить операцію на мозку, там нейрохірурги, і кожен крок, один крок і людини нема. Один крок і ікони нема, картини нема, сходження. Речі Омська безцінна, мільйони доларів, десятки мільйонів і так далі. Таку картину, вона в одному екземплярі. Не можна повернути. І знову ж ікона не належить там Луцьку. Вона в планеті, може, все світу. Вона є, вона повинна. Треба 100 разів подумати. Є таке послідя, що 7 раз відмір, 1 раз відріж, а в реставрації, то, може, і більше треба продумувати кожен свій крок. Я перепрошую, ще одну хвилинку, Анатолій, тільки скажу, може, навіть Анатолій цього не знає, бо ми ще якось раніше знались, може, ще не були так знайомі, але я пам'ятаю Надію Горлицьку. Чому пам'ятаю? Бо я малювала її портрет, і це були 90-ті роки, і вона мені розказувала, що в неї є ікона, холмська ікона, щоб я не знала, як вона називається. Каже, я маю ікону, і я не знаю ще, що з нею робити. Тобто ми зналися раніше. І мені так було приємно потім, коли я знала, що вона подарувала цю ікону музею. Ось. І потім воно якось так все переплилося, а потім і Микола познайомився з Анатолієм. І у них якісь свої справи почались такі, знаєте, спільні творчі. Так що я дуже вдячна Долі, що ми познайомилися ближче. І мені дуже приємно ще було би ближче познайомитися з твоєю дружиною, бо так от ми знаємося, але не дуже. От. Бо ми їздимо, подорожуємо разом по Європі тепер, і Анатолія витягуємо. Ось, і хочемо ще його дружити трошки так, що... Бо творчі люди повинні бачити світ, повинні бачити ці світові шедеври в натурі, знаєте? Бо тільки такі художники, такі люди можуть оцінити, наскільки це серйозно. Ще раз вітаю тебе. Вітаю. Я знаю, тут зібралися люди, і добре його знають, і не перший рік. Ми його прекрасно знаємо, як людину дуже професійну, талановиту, чуйну, добру, уважну. Крім того, хочу сказати, що за яку справу Анатолій Іванович не брався, це буде повна самовіддача. Якщо він збирає гриби, то повний кошик, і не менше, не повернеться до нього. Якщо він риби, ловить рибу, значить, він знає, який гачок, яку потрібну вудку, в якому місці закидати, на яку мармишку, чи який підпор в цій річці, чи озері, чи стовпу. Все вивчає досконально. Все вивчає досконально. До всього професійно підхід. Навіть свою енциклопедію рибацьку я почав. Окрім того, чудовий співрозмовник, якого можна слухати безконечно. В нього є відповідь, чи... розповідь, ну, на тим, я не знаю, як енциклопедії про Кауза і Ефрона. Про все. Підтримує розмову про все. І крім того, Анатолія Івановича золоті руки. Йому доводиться працювати
працювати з неповторними речами, раритетами, шедеврами, скарбами. Можливо, тільки нам, працівникам відділу фондів, доводиться ці скарби потримати в руках. А Анатолію Івановичу вдається з цих, можливо, пошкоджених, можливо, не зовсім досконалих, на той момент, коли вони потрапляють до нас в музей, перетворити їх знову ж таки, щоб вони заграли, засяяли, знайшли свого глядача в залах експозиції. Ми довго думали, якої квітки заслуговує Анатолій Іванович свій ювілей. Це мало бути щось теж, коли ми її побачили, ми зрозуміли, що це саме вона. Ця квітка називається стріліція, райська пташка. Я думаю, що на цю райську пташку саме заслуговує Анатолій Іванович у свій ювілей. Надзвичайно. Щиро тебе вітаємо. Будь ласка. Я теж, звісно, приєднуюся до всіх гарних слів. Хочу сказати, що мені може десь в колективі поталанило не менше, як іншим, бо ми ще й куми, так би мовити, від самого початку. І я, звісно, я приєднуюся до побажань міцного тобі здоров'я. Тому що з таким фанатизмом, як ти працюєш, то здоров'я треба мати багато. Я думаю, що безпечно тобі його дарувати. Так, а ми два кільця, да, ми такі вперті працюємо. Ну, про що говорили? Про те, що він риболов чудовий, це в старій термінології, риболов. Про те, що ви ще таки каже, що бракує часу. Ви ще хоче, щоб для цього знайти більше часу, але робота не пускає. Про те, що він грибник, я це знаю особисто, бо я біля нього завжди ходила, так зранку в ліс заходимо і вже темніє, а Анатолій Іванович у лісі, я за ним. Так не хотілося, а вже всі чекають додому. А нам звісно не хочеться виходити. Є такі, так, такі моменти. А ще знаєте, що я хочу вам ще розповісти? От мені здається, це саме Анатолій Квасюк приніс нам, волинянам, знання про один чарівний корінець, називається калган. Я не знаю, чи волиняни до того знали. Певно, знали десь там на периферії. Але ми всі тепер так шануємо і виробництво маємо. Да? Це Анатолій Іванович нам це привіз з козацького краю. Навчив цю горілочку потихеньку в гомеопатичних дозах приймати. І досі він цього найкращий професіонал. І я думаю, що таким він має залишатися. Все здоров'я, Анатолій. Сьогодні будемо бити всім. Всім видів. Ну і ще він має ще один, ну, відтінок якийсь такий дуже справ, він має ще один скарб. Це його дружина Олег. Так що вам обох багато років життя. А ти цілуєш дружину. Передаєш її разом. Говорити, я буду приєднуватися до кожного слова, яке тут сказано. Скажу тобі, Христос воскресе.